Вітаю глядачів парламентського політика ЮЕ в ефірі парламентського телеканалу «Рада». Ми будемо говорити про енергетичний сектор і, зокрема, питання опалювального сезону. Обговоримо разом з експертом з енергетичних питань Геннадієм Рябцевим. Пане Геннадію, рада вітати вас у нашому ефірі. Отже, Володимир Зеленський, президент України, доручив підготувати звіт про підготовку до опалювального сезону до 20 вересня, а далі проводити щотижневий моніторинг. Як вам така ініціатива? Власне кажучи, нічого нового тут немає. Моніторинг проводився урядом. Тобто ви хочете сказати, що раніше було так само? Моніторинг відповідний проводився урядом і здійснювався моніторинг виконання плану підготовки до опалювального сезону, який зазвичай затверджувався розпорядженням Кабінету міністрів десь в липні місяці. І, наскільки мені відомо, щось подібне мало б бути і в цьому році, але чи встигли колишні урядовці ухвалити таке рішення, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Скоріше за все, ні, тому що я не бачив на урядовому порталі відповідного розпорядження. Якщо не ухвалили, то це рішення президента є доцільним і воно має якимось чином дисциплінувати вже новий склад уряду, оскільки ось це переформатування міністерств може призвести до того, що буде втрачено відповідальність, тобто хто буде нести відповідальність за ті чи інші дії, і відповідальні виконавці, хто буде виконувати ті чи інші дії, також можуть виникнути питання. Ну, але, зокрема, відповідальні на місцях залишаються в регіонах? Відповідальність на місцях в регіонах, безумовно, залишається. І, власне кажучи, основну відповідальність несуть саме органи місцевого самоврядування. На жаль, ось це виконання цього плану підготовки до опалювального сезону, воно набуває все більш формального характеру. І, наприклад, виконання, точніше, готовність до опалювального сезону визначається за кількістю наданих до Кабінету міністрів листів від райдержадміністрацій, в яких вони доповідають про готовність. Але, зокрема, дивіться, на сьогодні вже закачено 18 мільярдів кубометрів газу. А уряд говорить про те, що потрібно додати ще 2 мільярди. Це за умови теплої зими. За умови теплої зими, зрозуміло, що цього недостатньо для того, щоб забезпечити впродовж усього опалювального сезону усіх споживачів України природним газом. Адже навіть у доповідях очільників НАК «Нафтогаз України» йдеться про те, що 20 мільярдів кубометрів газу в підземних газових сховищах вистачить на зиму, тобто до 1 березня, але опалювальний сезон 1 березня не закінчується. Тому навіть цих 20 мільярдів, з яких, до речі, «Нафтогазу» належатиме не більше 16, а інше буде в приватній власності, і компанії, які можуть продавати цей газ куди завгодно, навіть за кордон. Отже, цих 20 мільярдів недостатньо, потрібно ще й гарантійні угоди з постачання, фізичного постачання газу з інших напрямів, чи то зі словацького, чи то з польського, чи то з румунського. Угу. Ну, зокрема, питання, так. І, крім того, потрібен план дій на випадок припинення транзиту російською стороною газу з 1 січня 2020 року і алгоритм роботи усіх суб'єктів ринку в разі, якщо таке-таке станеться. Пане Геннадію, з приводу диверсифікації газу, буквально днями було підписано контракт між Україною, Польщею, Сполученими Штатами, газову угоду, мета знизити залежність від Росії і, власне, мета диверсифікація постачання газу в Україну. Хочу ще обговорюється питання Польщі, так? Хочу уточнити, так. Не угоду, а меморандум. Меморандум в перекладі – це записка для пам'яті. Тобто в цьому відмінності між меморандумом і угодою? Тобто ніяких конкретних угод не підписано. Так, є угода між одним з трейдерів українських про постачання газу з польського напряму, так. Але обсяги для цієї угоди вони не суттєво вплинуть на баланс, на газовий баланс в Україні, оскільки там невеликі обсяги. А от щодо майбутніх дій, так, цей меморандум тристоронній, він дуже допоміг би, якби його було підписано десь там років 3-4 тому, коли, власне кажучи, були всі підстави, знову ж таки, підписувати відповідні угоди. Але
тоді цього не відбулося, і результат дій, якщо вони послідують за цим меморандумом, тобто надходження з польського напряму більших, аніж зараз, обсягів газу, суттєво більших, можливо, лише після, по-перше, побудови інтерконектора Україна-Польща, по-друге, збільшення... А скільки на це потрібно часу? Ну, десь декілька років, щонайменше 2 роки. Тобто на перспективу, по суті, підписаний меморандум? Так, по-друге, це збільшення обсягів потужностей сприймання скрапленого природного газу свіноустів в Польщі до 7,5 мільярдів кубометрів на рік. По-третє, наявність газу американського походження та будь-якого іншого походження, який поляки можуть нам продати. Тобто ця угода підписана на трьох – Україна, Польща, Америка. Так, тобто мова йде про американський, скоріш за все, скраплений газ. Скоріше, він називається американський скраплений газ, хоча я б тут сказав, походження газу буде, скоріше за все, американське. Або цей газ будуть продавати американські трейдери. Тобто тут ринок достатньо прозорий, достатньо швидкий і достатньо ліквідний. Тому газ цей може, наприклад, йти із Катара, але продаватися американською компанією. Або навпаки, це може бути американський газ, або продаватися якоюсь там європейською компанією чи будь-якою іншою. Тому головне, що політичне рішення прийнято, це політичне рішення слід вітати, хоча воно і, на жаль, було ухвалено запізно, на мій погляд. Але слід пам'ятати, що після меморандумів мають укладатися конкретні угоди між вже суб'єктами господарювання для того, щоб цей меморандум було реалізовано і в практичній сфері. Пане Геннадію, ви ще згадали про Словаччину та Румунію. Якщо Польща суттєво не вплине зараз на збільшення закачки газу на зимовий опалювальний період, то от, власне, що із Румунією і Словаччиною? З Румунією нещодавно також було підписано певні документи щодо можливості збільшення постачань з цього напряму. Це вже через нашу українську ГТС газу? Так, тобто через Румунію. Це мова йде не про скраплений газ? Ні, звичайний трубопровідний газ. Частково він піде через Молдову, там трубопровід йде через Молдову. Тобто отримати його ми на сьогодні готові. Також тристороння угода. Але тут, знову ж таки, потрібні обсяги, вільні обсяги газу. Тобто, якщо в Румунії з'явиться вільний газ, то вона зможе нам його продати. Але для цього потрібно, щоб він там з'явився. Звідки він там зараз візьметься? А для того, щоб він там з'явився, мова повинна йти про транзит російського газу через українську трубу. І от знову ж таки повертаємося до питання. До речі, не обов'язково через українську трубу може цей газ йти через Туреччину, наприклад. Або через Туреччину може йти газ з інших, наприклад, Каспійських, з інших джерел. Але знову ж таки, вільного газу в Європі зазвичай обмаль. Чому? Тому що всі країни, якщо вони будують, вкладаються в інфраструктуру, то вони планують, скільки обсягів вони будуть брати з кожної труби, коли саме, і це планування діяльності здійснюється на 15, на 20 і більше років наперед. Тому просто взяти і сказати, а дайте нам стільки на газу в наступному році, Україна, на жаль, не в змозі. Нам потрібно також думати про оптимізацію нашої газотранспортної системи, про побудову інтерконекторів, про контрактування газу вже не лише на 20-й рік, але на 25-й, на 30-й роки. І це має бути достатньо ґрунтовна політика, стратегічна, перспективна, превентивна політика, щоб ми кожного разу не дивувалися, а звідки у нас виникла чергова загроза енергетичній безпеці. Ну, зокрема, згадали про українську ГТС, транзит газу, ви вже також про це згадали. Що робити у цій ситуації? Чи буде відновлено, поновлено, скажімо так, чи продовжено угоду із Росією щодо постачання російського газу через українську трубу? От, власне, новий уряд говорить про те, уряд Гончарука, що на сьогодні відпрацьовує найкращу модель і треба в повній бойовій готовності виходити на перемовини із Москвою. Ну, правильно, правильний підхід. Головне, щоб ця модель не увійшла в суперечність з моделлю, яку розробив НАК «Нафтогаз України». Тобто, власне кажучи, той суб'єкт господарювання, який поки що
веде переговори з АТ «Газпром». Чому я кажу поки що? Тому що, скоріш за все, після розділення функцій, відокремлення функцій з транспортування і з транзиту газу, коли природного газу. Статися? Це могло б статися ще 5 років тому, якби було бажання суб'єкта господарювання. Але в будь-якій країні, якщо суб'єкт господарювання є монополістом, він не хоче зменшувати надходження до власних, до власного бюджету, ну хоче зменшувати власний прибуток. Команда Зеленського говорить про те, що буде боротися з монополістами. Ну, вона каже, що буде, але поки що ми не маємо результату, ну, скоріше за все, через те, що дуже невеликий проміжок часу ця боротьба ведеться, якщо вона ведеться. Але якщо все ж таки «Нафтогаз» дотиснуть, і ми отримуємо до кінця року кваліфікованого функції, і незалежного оператора газотранспортної системи та чи оператора підземних газових сховищ, то тут виникає питання, чи встигне цей оператор, буде сертифікований за європейськими правилами, щоб угоду з «Газпромом» підписувати вже за цими самими європейськими тобто правилами. Тобто цей незалежний оператор так, має так, підписувати так. угоду? Безумовно, і цей незалежний оператор, якщо він хоче підписати угоду за європейськими правилами, на чому наполягає Україна, він має бути сертифікований за, знову ж таки, європейськими правилами і стати до лав всіх от, європейських операторів газотранспортних систем. Знову ж таки, я кожного разу повторюю, що для мене особисто дуже дивно, коли ми в кожному з ефірів, мої колеги насамперед, кажемо про те, що «Газпром» є ненадійним партнером і дуже хочемо, знову ж таки, підписати з цим ненадійним партнером довготермінову угоду. Тобто ми не повинні угоду. Нічого підписувати? Чи короткострокову угоду? От, ви знаєте, тут спочатку має бути все ж таки політичне рішення прийнято і на рівні президенту, на рівні уряду, чи ми будемо підписувати довготермінові угоди з ненадійними партнерами. Чи ми можемо вийти з ситуації іншим шляхом, наприклад, підписавши угоду з європейськими операторами газотранспортних систем на надання їм послуг про транзитування російського газу територією України. Але для цього цей газ має продаватися на східному кордоні. Тобто ми, по суті, Україна має західному. Підписати угоду з європейськими партнерами, а європейські партнери, в свою чергу, із «Газпромом». Це ж їм потрібен газ, власне кажучи, а не нам. Нам же він не потрібен. А європейцям потрібні російські вуглеводні, вони не зможуть від них відмовитися найближчим часом. Навіть попри збільшення постачання американського скрапленого газу, чи будь-якого газу з будь-яких інших джерел. Але тут ну, потрібні різні підходи. Це ще дивитися, одна модель, така може бути, в принципі, розглядається. І саме це якраз є завданням і Ради національної безпеки і оборони України, і уряду нового складу, щоб визначитися, який саме підхід до майбутнього співробітництва, якщо воно таке буде з Російською Федерацією, ми можемо прийняти, а від якого послід відмовитися. А якщо взагалі не буде підписано відповідний контракт? Якщо взагалі не буде. Ну, власне кажучи, «Газпром» все робить для того, щоб такого контракту підписано не було. Тобто ви хочете сказати, що вони в цьому зацікавлені? Вони а що ж робити своїм газом, вони адже північний потік-2 ще не добудований? Вони не заінтересовані в довгостроковому договорі. Вони заінтересовані в такому собі резервуванні української газотранспортної системи на випадок, якщо у них не буде іншої можливості постачання. Так, дійсно, затримка з північним потоком-2 є. І він запрацює в повному обсязі, думаю, в наступному році, а не 1 січня, а не з 1 січня. Турецький потік, зрозуміло, і також він не зможе запрацювати, навіть, скоріш за все, в 2020 році. Але обхідні маршрути будуються, і вже законтрактовані обсяги газу європейськими компаніями з цих напрямів. Тому «Газпром» дуже хоче короткотерміновий контракт, а потім чекати, ну, там, тримати нашу трубу як резервний варіант. Нас, зрозуміло, НАК «Нафтогаз України» мається на увазі, такий варіант не влаштовує.
Але щось інше запропонувати без наявності незалежного кваліфікованого оператора, сертифікованого за європейськими правилами, ми не в змозі. Тому цілком можливо, що з 1 січня «Газпром» припинить взагалі транзит, щоб чергове показати, продемонструвати європейцям ненадійність українського партнера, як він це зробив, наприклад, 2008-2009 роках, або в 2004-2005 роках, або ще до цього. Які загрози тоді виникають перед Україною, якщо цього транзиту не буде? Загроза головна – це можливість чи неможливість забезпечення усіх споживачів природним газом насамперед в східних і південних регіонах України. А для цього якраз потрібні оці самі 20 мільярдів кубометрів газу, підземних газових сховищ, щоб можна було піднімати стільки, скільки потрібно. Потрібно збільшення видобутку, якщо воно буде відбуватися, не буде відбуватися. Потрібно підписання гарантійних угод з європейськими операторами на постачання, фізичне постачання в режимі реверсу в Україні певних обсягів газу, десь так від 5 до 6 мільярдів, якщо йдеться про цей опалювальний сезон. І врешті-решт оцей алгоритм дій усіх в тому випадку, якщо Росія вдасться за черговою до чергової провокації. Залишається мало часу. Питання хочу обговорити тарифів. Володимир Зеленський вимагає від уряду знизити тарифи. Ну і уряд говорить про те, що вони будуть економічно обґрунтовані. Знову ж таки, принаймні над цим працює профільний комітет. Знову ж таки, це не зовсім точне цитування. Йшлося про те, що кожне домогосподарство не має витрачати більше 15% власного доходу на енергоносії та житлово-комунальні послуги. В який спосіб забезпечити ось це? А це дійсно буде розробляти уряд, відповідні механізми. Але це не обов'язково буде зниження цін. І не обов'язково буде зниження тарифів. Може це бути або заміна затратного принципу формування цін і тарифів на стимулюючий, щоб компанії були заінтересовані в скороченні власних витрат і власних втрат. Це може бути збільшення доходів домогосподарств, це може бути змінення порядку надання і механізмів надання допомоги тим домогосподарствам, які потребуватимуть субсидіювання або потребуватимуть іншої допомоги. Це може бути стимулювання раціонального використання енергетичних ресурсів в різні способи, не прямі або прямі. Тобто зараз у уряду є непахане поле, яке воно може засіяти чим завгодно. Ну от, зокрема, пропозиція «Нафтогазу» запропонував «Нафтогаз» населенню купувати газ за літніми цінами. Це якщо у вас котеджний будинок, в якому встановлено газовий котел, який споживає достатньо велику кількість газу для опалення, для підігрівання води. По-друге, якщо у вас є вільні там десь близько 100 тисяч гривень. По-третє, якщо ви довіряєте постачальнику, готові підписати з газзбутом ще й додаткову угоду, і знаєте, що він точно вам поставить цей газ, так, а потім отримаєте за цією ціною. Тобто, ось за наявності цих трьох умов, ви можете підписати відповідні документи. Якщо ж ви просто використовуєте газ для приготування їжі, не стоїть заморачуватися. Але так чи інакше, ну, хочеться сподіватися, що всі ці механізми, які ви говорите, урядом будуть задіяні, власне, збільшення доходів домогосподарств. Ми сподіваємося, власне кажучи, тому що експертні пропозиції неодноразово вже подавалися, як у вигляді тієї ж самої аналітичної доповіді Інституту стратегічних досліджень до чергового послання президента України. Там є великі кількість, великі кількості рекомендацій, так і в рекомендаціях експертів, які залучені були Радою національної безпеки до вироблення заходів з нейтралізації енергетичних загроз. Тобто пропозиції є, завдання уряду зараз швидко і ефективно їх обробити. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, був гостем нашого ефіру. Вам дякую за розмову. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. Не перемикайтесь.